свято триває. Після офіційних урочистостей на великій сцені зірки обмивають нагороди у нічному клубі. Захаре, вам було мало спонсорувати усю кар'єру власної дружини Камалі. Тепер ви вирішили ще й оплатити цілу величезну премію для усього вітчизняного шоу-бізнесу. Так, да, соскучився. Одної мало, тому вирішив, треба колективно щось зробити. Тобто мало однієї Камалі, тепер будете розваги для усього українського шоу-бізнесу оплачувати. Так, да, звісно. Да. Сьогодні Камаля відкривала усю церемонію нагородження українських співаків за усі 20 років, а це почесно. І це можна було зробити тільки на власній премії. Це було шоу. Потому что надо было украсить мероприятие еще и шоу. Який гонорар забажав Томас Андерс за ось цей дует з Камалією? Захар, ви як бізнесмен, ви всі цифри знаєте до останнього нуля. Якщо ви знаєте, що як бізнесмен, да, то бізнесмен на такі питання не відповідає. 6 нулів у цифрі. Ні, ну що ви. Ви, Захаре, для своєї дружини нічого ніколи не шкодуєте. Ви абсолютно виконуєте будь-яку її забаганку. Зараз яка забаганка у Камалі? Що наступне? Зйомки у кіно, можливо, якомусь черговому американському? Леді Гагу на пенсію. Девіз. Сьогодні, Камаля, ви у сукні свого улюбленого дизайнера Сергія Єрмакова, але ви так захопилися оздобленням, що на сцені було видно оголені сідниці. Ми того й добивались. Пишуть, Камаля показала, впервые показала Україні свій собственний самоліт. Ну, я сьогодні вирішила, чому б не показати свою попку? Захара, як ви до цього поставилися, що Камалія сьогодні дефілювала Палацом України з оголеними сідницями? Мені подобається її задниця. Так що мені дуже подобається. Томасе, рада бачити вас у Києві. Ви так багато гастролюєте у пострадянських країнах, не думали придбати вже тут житло? Та ні, мене абсолютно влаштовують готелі. Це ж так зручно. Не треба думати про прибирання, приготування їжі. Все зроблять за тебе. Замерзли у Києві? Yes. Розумієте, я тільки-но з відпочинку, з Мальдів. Там в нас було плюс 30, а тут, мабуть, усі мінус 30. Душею я все ще на островах. Сьогодні ви виступали разом зі співачкою Камалією на українській музичній церемонії. Встигли роздивитися місцевих артистів. Хто вам особисто сподобався найбільше? Знаєте, в мене є одна велика проблема. Я не можу запам'ятовувати ваші імена. Дуже вже вони заскладні. Але в Європі, звісно, всі знають Руслану. Вона просто фантастична артистка. Мітила Руслана, Гайдана і донька Олега Блохіна Ірина. Але право виконати гімн Євро-2012 отримала співачка з Німеччини Асіана. На вечірці іноземна гостя – найзапальніша танцюристка. Асіяно, вітаю вас у Києві. Ви родом з Німеччини, але дуже популярні у сусідній Польщі. І саме вас Польща та Україна проголосила офіційною співачкою Євро-2012.
Ви знали, що за це звання в Україні змагалося чимало відомих співачок? Я не знала, що навколо цього в Україні йшла така боротьба. Але я хочу передати найщиріше вітання усім своїм українським колегам. Я така щаслива, що отримала цей шанс. Мені дуже подобається приїздити до Києва. Я вже тут майже як вдома. А ви знаєте щось про українські футбольні клуби, про гравців? Я знаю, що у вас є дуже хороші гравці. Я бажаю їм успіхів на Євро. Але, на жаль, поки ні з ким із них я особисто не знайома. Можливо, ви мене з кимось познайомите? Обов'язково. Спасибі. Зірки вітчизняного шоу-бізнесу продовжують веселитися та радіти своїм перемогам, а світське життя добігло кінця. Побачимось рівно за тиждень на каналі 1+1. Ваша Катя Осадча. Потім ви зайдете Аллу Борисовну замуж? Волос сорвав. Напугали їжа голий жопи. Фільтруй базар.